Замість посилок – контрабандні цигарки. Інформацію про заборонений вантаж прикордонники Котовського загону отримали заздалегідь. В рамках тісної взаємодії з представниками Державної прикордонної служби, Національної поліції, Фіскальної служби та Служби безпеки України припинено переправлення з міста Одеси великої партії тютюнових виробів та алкогольних напоїв в західні регіони України. І вже 11 лютого на трасі Київ-Одеса правоохоронці зупинили вантажівку одного з поштових перевізників. Під час огляду виявлено 58 коробів тютюнових виробів та значна кількість алкогольних напоїв. В подальшому на зараз тривають слідчі дії. Сигарети виробництва Швейцарії та більше 720 літрів контрафактного алкоголю оцінили у 620 тисяч гривень. Вдвічі коштовнішу контрабанду цигарок в той же день затримали в Балті. Українець на момент приїзду міжвідомчої групи саме завантажував 147 ящиків із тютюновими виробами у мікроавтобус. А на ділянці Білгород-Дністровського загону правоохоронці виявили безакцизних цигарок на 5 мільйонів гривень. Всього протягом дня майже 700 пачок контрабандного тютюну не потрапили до місць призначення. Вся контрабанда була вилучена. Наразі тривають слідчі дії. Олеся Гузун, Ігор Мельник, Вісті.